Служба безпеки України тепер відповідає за розслідування вбивства Катерини Гандзюк. Сьогодні голова служби Василь Грицак повідомив, що його підлеглі отримали від Нацполіції кримінальне провадження щодо організатора та виконавців злочину. Ці матеріали об'єднані зі справою, яку вела СБУ щодо замовника вбивства. А от функцію нагляду за розслідуванням взяли на себе депутати. Нагадаю, Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію щодо нападів на Гандзюк та інших громадських активістів. Чи все це допоможе? Може встановити правду, розбиралася Інна Томіна. Ця трагічна історія почалася ось тут, зранку 31 липня у звичайному херсонському дворі. Молодий хлопець підбіг до жінки, яка вийшла з під'їзду, і облив сірчаною кислотою. І саме тоді вся країна дізналася про постраждалу радницю тамтешнього мера і активістку Катерину Гандзюк. І це вже був 50-й напад на активістів за рік. І я точно знаю, що я виглядаю зараз набагато краще, ніж виглядають в Україні справедливість і правосуддя. Це відео Катя записала у лікарні після численних операцій. Вона була незадоволена тим, як триває розслідування у її справі. Спочатку напад на Гандзюк кваліфікували як хуліганку. Потім лише під тиском активістів кваліфікацію змінювали ще тричі. Спочатку на заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, потім на замах на вбивство з особливою жорстокістю і ось зараз, уже після її смерті, на замовне вбивство. Затримано організатора цього злочину, його двох посібників та безпосереднього виконавця. Всі, на жаль, учасники АТО. Зараз у справі 5 підозрюваних. Встановлено вже і хто купував кислоту, і хто обливав, і хто організовував напад. Навіть сума відома. Нам було це запропоновано за грошову винагороду. Яка сума? Сума 4 тисячі доларів. Та досі не сказано найголовніше, хто замовник злочину. Як, власне, те, за що так жорстоко розправилися з Катею Гандзюк. Цією справою займалися дві структури – Нацполіція та СБУ. Зараз це прерогатива Служби безпеки. Загалом справа Катерини Гандзюк не надто цікавила політиків. Про Гандзюк згадували рідко, коли змушували згадувати. Приміром, після нападу на Олега Михайлика в Одесі активісти збирають мітинг. А це вже інший мітинг 4 листопада, у день, коли Каті Гандзюк не стало. Її організм просто не витримав. Увечері того ж дня активісти знову виходять на вулиці, аби не дати владі забути, і вимагають правди. Далі трагедію Катерини Гандзюк перетворюють на головну політичну новину і спосіб самопіару. Сюди, під купол, приходять звітувати силовики, лунають емоційні заяви нардепів і, зрештою, в парламенті створюють тимчасову слідчу комісію, яка має зайнятися нерозкритими злочинами проти активістів. На жаль, кількість нападів на активістів така велика, що ми не можемо охватити все. Охопити все не вдасться, тому будемо обирати тільки ті резонансні справи, які дійсно ми зможемо розглянути на роботі нашої комісії. І, звісно, найперша і найрезонансніша справа – убивство Каті Гандзюк. Перше засідання комісії було в четвер, наступне вирішили провести в Херсоні. І це, власне, єдине поки що ухвалене рішення ТСК. Загалом вона має працювати до лютого, контролюватиме хід слідства. Тимчасова слідча комісія за законом має право витребовувати документи, має право викликати будь-кого з посадових осіб. Ми це будемо робити. Ми будемо викликати, в тому числі, тих, хто відповідає за слідство і по Катерині Гандзюк справі і по іншим справам активістів. Утім, усі деталі слідства у справі Каті Гандзюк засекречені, тож доступу до них депутати не матимуть. Тимчасова слідча комісія є інструментом парламенту. Але не уявляю, що може робити ТСК при незакінченому слідстві. Зрозуміло, що в неї навіть не буде предмету роботи. Адже будь-яка інформація слідства складає таємницю слідства. І прокурор не дозволить, після вчорашнього витоку, дотримати доступ будь-якого члена ТСК до будь-якого документа слідства. Загалом за час незалежності таких парламентських ТСК було близько сотні, та ефективними стали одиниці. Зараз чинних слідчих комісій кілька, зокрема щодо конфлікту у Закарпатській області, використання бюджетних грошей при будівництві мосту у Запоріжжі та щодо фактів розкрадання в українській армії. Точно Пиловацька була комісія. Тут, ну, було близько 4-5 комісій точно були створені. Але повторюсь, вони законодавчо і процесуально імпотентні. Про це говорить Віктор Таран. Він активіст, політолог і близький друг Катерини Гандзюк. До речі, саме він одним із перших повідомив про її смерть. Віктор дуже сподівається, що замовники убивства Каті все-таки назвуть. Та навряд чи завдяки ТСК.
на жаль, тиснути на слідство в частині законодавчих норм комісія не дає можливості. На жаль, проводити альтернативне розслідування вона не має права. Погоджуюсь на 100%. Нема спеціального закону, повноваження майже відсутні, і все спілкування буде на такій, знаєте, добровольчій основі. Хоча спеціальний закон про роботу тимчасово слідчих комісій обіцяють ухвалити вже давно, документ про розширення повноважень лежить у парламенті з 2015 року. У нас був закон спеціальний про ТСК, але в 2009 році Конституційний суд його скасував. І скасував його на формальній підставі. З тих пір, на жаль, у нашому скликанні це питання декілька разів піднімалося, на жаль, не було вирішено. Не класично в Україні це працює. Завжди боялася влада, будь-яка влада, тимчасових слідчих комісій, тому закону і немає насправді. І тому немає чітко визначених повноважень. Та якби закон ухвалили, то депутати цієї ТСК отримали б не лише функції дуже відносного контролю, а й мали б дозвіл на кадрові рішення щодо саботажників, допуск до таємниці слідства, а ще у комісії був би свій так званий джокер. Комісії передбачалося призначення, наприклад, такого інструмента, як спецпрокурор, так, по аналогу, як в Америці Мюллер. Це би спецпрокурор, він був би підзвітний цій комісії, а не генеральному прокурору України. У Штатах парламентські комісії – дуже дієвий інструмент. І, до слова, саме сьогодні американці вийшли на великий мітинг на підтримку свого спецпрокурора Роберта Мюллера. Той з травня розслідує втручання Росії в американські вибори і вірогідну змову тоді ще кандидата Трампа з Кремлем. За цей час йому вдалося зібрати докази проти 35 осіб та установ. Він домігся 6 зізнань і посадив за грати 3 людей. Зараз хештег «Захистити Мюллера» найпопулярніший у Твіттері. Та у нас слідчі парламентські комісії – це інструмент політичного піару або медійний важіль, щоб не дати забути справу. Не дати забути і спустити на гальмах справу Гандзюк обіцяють і вони, активісти, адже поки їхні акції та мітинги – це найдієвіший спосіб впливу. До речі, активісти запевняють, вони знають, хто замовив Катю Гандзюк. І поки чекають, коли ж нарешті винних назвуть офіційно. Інна Томіна, Вадим Свиридонов, подробиці тижня, телеканал «Інтер».